цей зимовий ранок ми в гостях у телебачення. Дізнаємось, як починається ранок людей, які тут працюють. Ми заходимо, і перша людина, яка нас тут зустрічає, це охоронець. Доброго ранку. Розкажіть, як ваш ранок тут починається на телебаченні? Ну, починається утро, приходимо к 7 часам, приймаємо зміну. Ну, смотрим, щоб було везде на сигналізація, там, ключі на місці. Якщо пропуска там виписані зарані. У нас посвідчення є, тому йдемо далі. Полшостого ми вже здесь. Ну, починаємо працювати. Естественно, что объем работы у нас немалый. Полтора участка. Підходимо до студії, де скоро має початися прямий ефір. Робота? А зараз ми знаходимось біля апаратно-студійного блоку і запитаємо у людей, що там вже працюють, як у них почався ранок. Йдемо. Доброго ранку. Скажите, пожалуйста, как начинается ваше утро на телевидении? На телевидении наше утро начинается со входа на проходную, в первую очередь. Логично. Дальше начинается включение техники, осмотр и подготовка к утреннему эфиру. Что именно вы делаете? Мы составляем плейлист на эфир и подготавливаем все до максимального качества. Тут вже є ялинка, яка піднімає настрій у морозну погоду. Ми знаходимось вже у студії. Зараз ми знаходимось у студії і подивимось, як іде підготовка до ефіру. І у нас вже тут є перший оператор Євген. Як починається ваш ранок на телебаченні? Ну как, прихожу в студию, начинаю ставить свет, декорации, камеру. Свою аппаратуру готує звукорежисер. Надо подготовить пульт, проверить трак, прохождение сигнала от всех источников, ну, чтобы, когда начнется работа, не было ни брака, ничего, ну, так вот. Мы чекаем на главную людину прямого эфира, режиссера. Это не она? Ні, поки що це прийшли ведучі. І ось режиссер на місці. Останні приготування – ефір. Все, внимание, ребята, давайте. І насправді бадьорому ранку всім, хто прокидається з нами. А з вами, як завжди, 10-та група програми «Новий день». С утра мы должны быть сосредоточены, вот, чего не хватает, мы иногда не успеваем покушать. Вот, поэтому в перерывах мы где-то выпьем кофе, скушаем печенька, ну, вот такое у нас утро. Но сегодня, так как вы нам пришли в гости, мы, наверное, с вами выпьем чай. Отже, с добрым ранком!